Заступник лідера радикальної партії Андрій Лозовий звинуватив очільницю Нацполіції Хатію Деконаїдзе у непрофесійності і закликав її піти у відставку. Під час засідання Комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності нардеп нагадав Деконаїдзе про її обіцянку не застосовувати силу до мітингувальників під Оболонським судом Києва 2 серпня цього року. Коли можна було сутички уникнути взагалі, якби ви, пані Хатія, тримали своє слово? Я бачив закривавлені, перетравлені газом обличчя людей. Деякі прийшли, і більшість з них не брали участь у судах, просто прийшли підтримати добровольців. Нардеп також висловився щодо жорсткого розгону антитрухановського мітингу в Одесі співробітниками Національної поліції. Лозовий нагадав Деконаїдзе, що низка її колег, зокрема з Гуладзе та Грігалашвілі, вже поїхали з України. У нас був такий президент Янукович. Він теж силою розганяв мирні мітинги з тодішнім міністром внутрішніх справ Захарченко. Чим для нього це закінчилося, всі пам'ятають. Він уїхав з країни. Багато людей прогнозують, що ви теж звідси поїдете. Як поїхала з Гуладзе, як поїхав начальник ВБ Грігалашвілі. Якщо ви не хочете тут наводити порядок і працюєте так неефективно, може вам все-таки варто самі попроситися відставку і не ганьбити далі цю таку важливу для країни реформу. Я не дозволю, тому що депутат Верховної Ради должен бути толерантним, а не націоналістом. Все. Нагадаємо, раніше Лозовий заявив, що Деконаїдзе має звільнитись через події у Кривому озері, де від рук поліцейських загинув місцевий житель.